Показники захворюваності на коронавірус в Одеській області продовжують зростати. За минулу добу про свій діагноз дізналися 530 жителів регіону, з них 221 – одесит. У Мінохороні здоров'я повідомили про 5 летальних випадків від інфекції. Тепер загальна кількість померлих в області становить 3148 людей. Здолати китайську хворобу за останні 24 години змогли 216 осіб. А ковідні лікарні за останніми даними приймають понад 700 людей. Тим не менш, вакцинальна кампанія не зупиняється. Першу дозу вакцини отримали більш ніж 4 тисячі жителів області. А на сертифікат з підтвердженням обидвох щеплень тепер очікують ще 2498 осіб.